які завдання і функції у голови облдержадміністрації як керівника тероборони, цивільного керівника тероборони? Знаєте, адміністрація завжди завдання яке? Сприяти формування, формування територіальної оборони. Наше завдання – допомогти новому роду військ розгорнутися на території Львівщини, зайняти своє місце серед інших формувань військових, які є Збройних сил. І наше ми завдання виконуємо, що допомагаємо їм пошуку приміщень і забезпечення. Чи є вже, можливо, якісь приміщення, де знайшли щось відомо? Ми намагаємося зробити так, щоб новий рід військ та був розміщений все-таки на території військових частин, які є на Львівщині, тому що це зменшить і видатки щодо розгортання, і з другої сторони це можливість зразу мати зв'язок з іншими військовими. Угу. У нас 7 батальйонів, так як 7 районів, відповідно, там мають керівники районних адміністрацій працювати. Як відбувається комунікація з ними? Чи керівники РДА справляються? Ми вже кілька проводили нарад з керівником штабом територіальної оборони на Львівщині, Валерієм Курком, так, і з головами районних адміністрацій, з моїми заступниками. Вони здійснюють зараз виїзди в райони, спілкуються з головами районних державних адміністрацій, спільно шукають приміщення і можливості співфінансування від громад. Чи комунікуєте ви напряму з Міністерством оборони, ви як керівник? Які вам завдання на даному етапі ставили? На даний момент, чи відбувається спілкування з міністерством у вигляді листування, нам ставлять завдання щодо матеріального забезпечення і пошуку розташувань. А основне завдання все-таки це рід військ, тому лежить на Валерії Курку щодо забезпечення. Ми чекаємо Валерія Курка на розмову. Міністр оборони в останньому інтерв'ю сказав, що керівники адміністрації поїдуть на полігон мінімум на 2 дні. Коли ви виїжджаєте на полігон? Можливо, вже їздили, коли будуть навчання йде? По плану на цих заплановано 5 навчань штабних, але звичайно, що навчання попередньо будуть розпочаті з північного округу. Так. І я надію, що я з задоволенням сам взяв би участь в навчаннях, у нас є полігон, всі можливості, тому я чекаю. Але на даний момент знаю, що почнуть з півночі. А як у вас побудована співпраця з МВС і СБУ на даному етапі? Тому що територіальна оборона не може виконувати всіх функцій, в разі чого там є функції МВС, СБУ, як це все працює? Нам теж брали нарад всіх керівників правоохоронних органів місцевих, керівника міста Львова, а також облгаз, Львівсвітло щодо координації діяльності, забезпечення критичної інфраструктури. Всі знають свої завдання в період мирного часу, перед особливого періоду. Це критична інфраструктура, якісь додаткові об'єкти ОДА пропонує туди включити, можливо, зараз і ведеться над цим розмова? Ці існуючі списки критичної інфраструктури, які є, є зараз нова постанова Кабміну щодо якої цей список буде переформатований, переглянутий, можливо, нові об'єкти з'являться. Чи буде обласна адміністрація пропонувати депутатам на затвердження окремо програму підтримки для територіальної оборони? Питання дискусійне, вона може бути і нова програма, може бути співфінансування в межах програми «Безпечна Львівщина». Звичайно, будемо звертатись до Львівської обласної ради щодо можливості співфінансування, так як ми робимо з іншими військовими частинами, які знаходяться на території Львівської області. Це буде новий вид військ, тому відповідно ми також хотіли би надати допомогу щодо розгортання цього роду військ нового і всеохоплюючого. Чи це буде окрема програма, чи в межах безпечної Львівщини, ну, немає значення для мене. Ну, місто Львів там вже зараз передбачили понад 3 мільйони, хтось каже, треба 8 мільйонів. Чи є у вас уявлення, скільки би з обласного бюджету виділити? На даний момент ми з паном Валерієм Курком дивимося на ті приміщення, які він хоче використати під розташування. Так? Після того він би мав зорієнтуватися, яку суму коштів він отримає з Міністерства оборони, тому що все-таки це основне фінансування – це Міністерство оборони. І після того будемо думати, на яких територіях, де звертатись, до яких громад. Але що цікаво, ще мені приємно працювати на Львівщині, навіть без звернення вже кілька голів територіальних громад, депутатів, які готові виділяти кошти своїх бюджетів так, на нові формування територіальної оборони. І питання в тому, що зараз ми чекаємо, щоб термін тільки з 1 січня розгортається, так, то ще немає окремо розщеплених рахунків, щодо яких можна надавати співфінансування. Ми надіємося, що швидко Міноборони це зробить. А є громади, які вже відгукнулися самостійно. Можна назвати ті громади? Щоб, не знаю, зробимо позитивну рекламу. Миколаївська громада.
Там просто при владі багато тих, хто розуміє, що це таке, як треба робити. Міністр теж оборони казав, що на кожну обласну адміністрацію вони скеровували лист, що вони просять допомогти для територіальної оборони по можливості. Що просили від Львівщини? Це був загальний лист щодо підтримки, так. І це все-таки пошук приміщень, рухомий склад, ремонти. Все стандартно. Тут ніяких особливих речей на Львівщину не просили. Угу. Я Львівщина. Чи від Львівщини. Офіцери, які є в теробороні, служили там раніше до 1 січня, жаліються, що дуже низькі заробітні плати, тобто у них тарифікація трошки нижча, ніж в ЗСУ, які там знаходяться в зоні АТО. В основному це 15 500-18 тисяч гривень. Офіцери ж цікавляться, чи є ймовірність, що з обласного бюджету їм будуть якось додатково доплачувати, чи будете ви це ініціювати? Мені дуже сподобався виступ президента в Верховній Раді, де він чітко сказав і підписав указ щодо зміцнення обороноздатності. Та обороноздатності держави. Там було чітко заявлено, що буде мінімум 3 мінімальних зарплати, це вже 19 500. Я надіюся, що це буде імплементовано, а також будуть певні зрушення щодо забезпечення житлом. Чи є, можливо, вже якісь ініціативи зараз від РТА, органів місцевого самоврядування, щодо додаткового якраз фінансування по заробітній платі? Бо окремо депутати десь там писали в себе в фейсбуках, але фейсбуки – це одне. Ну, давайте казати відверто, все-таки це вид військ, так? І тому фінансування буде здійснюватися зарплатна частина точно в межах Міністерства оборони. Угу. Чи є органи місцевого самоврядування або районні державні адміністрації, які саботують роботу або взагалі нічого не роблять, просто сидять? Ні, немає. Мені подобається знову ж таки працювати тут, тому що чітко ми розуміємо, що от, знаєте, територіальна оборона – це можливість бути залученим до обороноздатності власної держави. І в цей період важливий і важкий, кожен розуміє, що завдання, які ставиться, це забезпечення майбутнього наших дітей. Всі відповідально відносяться до формування. Мені вже відомо про те, що окремі органи місцевого самоврядування ініціюють створення добровільних формувань, які теоретично по закону мали би бути після того, як сформована територіальна оборона за окремим наказом. Ви якось це відслідковуєте, окремо з ними проговорюєте, щоб вони не бігли перед батьків пекло? Ці ініціативи, звичайно, я думаю, пішли від того, щоб мало хто для початку, напевно, не читали сам закон, так? Але з 1 січня він вступив в силу, ми чітко розуміємо, що є мирний період часу, коли задіяно формування самого штабу, бригади батальйонів. Бригада – це до 120 чоловік офіцерів, які підписують контракт, як і підписуєш контракт в Збройних силах України, в батальйоні – це до 45 чоловік. Це перший кістяк, який має бути сформований. Після того формуються резервісти. 3,5 тисячі одна бригада на Львівщині, можливо, буде створена ще одна бригада на місто Львів. І це люди, які підписують контракт і йдуть в резервісти. Це другий етап. І той третій етап, про який ви кажете, це можливе добровільче формування територіальної громади, який третій етап розгортання, і за персональним наказом керівника роду військ територіальної оборони. І за погодженням головнокомандуючого України. Тільки після цього територіальні добровільчі формування територіальних рад можуть бути створені. Але це буде формування, але тільки в особливий період. Не в період мирного часу. Чи є ризик політизації процесу створення тероборон по регіонах, по різні міста, від різних партій обирались? Ну, ви знаєте, військові завжди йдуть під власним прапором, від прапором України. Я, незважаючи на те, що суспільство політизоване, я не думаю, що це буде впливати на формування територіальної оборони. Тому що коли ти записуєшся в лави Збройних сил, ти розумієш, що ти йдеш захищати державу, власну державу. Тому це і об'єднує. Угу. Є вже бізнес, який каже, що вони готові забезпечити там умовну техніку паперам, а це точно треба буде. Ось, чи проводили з ними якусь зустріч, проговорили, тому що бізнес явно швидше зробить, ніж ці закупівлі привезе принтер, комп'ютер. Ми чекаємо за сформування першого етапу, так? На даний момент тільки сформовано 70% керівного штабу бригади батальйонів. Після того, вони будуть сформовані, ми будемо питати на них по потреби і будемо бачити, які фінансування дає Міністерство оборони. Звичайно, до бізнесу будемо звертатися, але все одно бізнес настільки активний, що він сам звертається з питанням, чим допомогти. Я б хотів, наприклад, подякувати тому самому IT-кластеру Львівщини, які вже виходили і казали, скажіть, ми допоможемо, так само ми допомагали під час ковіду, так само ми готові допомогти, наприклад, при формуванні територіальної оборони. Угу. Чого зараз не вистачає в цьому всьому процесі? В комунікації, можливо, в розумінні процесів людям? Чи що б ви обов'язково ще хотіли зробити, але воно зараз не працює?
формальні речі, але дуже важливі. Це ті рахунки, про які я казав, все-таки мають бути сформовані окремі рахунки батальйонів для того, щоб можна було кошти кидати від територіальних громад саме на батальйони, які розташовані в них на території. Це важливо для чого. І другий момент — це люди. Це, звичайно, формування повного штату батальйонів і бригад, для того, щоб вони змогли вже проводити навчання і займати резервістів. Угу. І крайнє питання. Чи просило Міністерство оборони в допомозі закупівлі техніки, воно машин, чогось такого? Тому що в деяких громадах пишуть, що техніку треба купити для батальйонів, бо так просило Міністерство. На даний момент був, як я вже казав, загальний лист, де були просто описані потреби щодо забезпечення і технікою в тому числі, але в загальних рисах. Дякую. Дякую.